Привіт. Привіт. Розкажи мені, будь ласка, для чого призначені оці штуки? Рибки? Так, так звані ці рибки. Я знаю. Для чого? Щоб вас не виходить, що намалювати і виставити. Так? Зручніше тримати в ручці, так? Так. І все буде під контролем. І все буде під контролем. Зрозуміло. Так, і все можна намалювати. А вона гарно вдягається на олівець? Так. Так витягується і отак забирається. І можна це все ж намалювати. Тобі зручно користуватися цією рибкою? Так. Все є.